У Вінниці шиють хіджаби. Так називається національна мусульманська хустка. Носити її східних жінок зобов'язує шаріат. Тепер у незвичному для України вбранні вони з'являтимуться на міських вулицях. Серед переселенців з Криму, які оселилися в Вінниці, є татарки. Саме для них дві майстрині і пошили національне вбрання. За процесом слідкувала Лариса Бондар. Вінничанки шиють хіджаби, традиційні ісламські жіночі хустки. Це допомога кримським дівчатам-переселенкам. У Вінницю переїхало 300 татар. Хоча виготовити попросили лише 20 хіджабів, волонтери нашили удвічі більше. Кажуть, аби було на заміну. Це стало такою цікавою для нас досить практикою, такого ми ніколи не шили, але вивчити додаткову культуру тих людей, які проживають разом з нами на одній території, це досить позитивно для нас, хоча сумно, що в такій скрутній ситуації нам довелося це вивчати. Хіджаби шили за зразком, який передали переселенки. На одну хустку витратили майже 2 години. Робота складна – підігнати 2 частини – ту, що покриває шию і обличчя, та верхню накидку, що скриває форми тіла. Трикотаж, він тягнеться, тому я думаю, що він навіть там і на дитину 12 років, і на жінку дорослу, він спокійно сідає. Тканина лише натуральна бавовна. Вона пропускає повітря і береже жінку від жари. Потрібної її кількості у Вінниці не знайшли. Через інтернет замовили 45 метрів. Оздоблювати хіджаби майстрині не наважились. Вичитали, що до прикрас у мусульманок багато вимог. Вишивка і оздоблення використовуються частіше молодими дівчатами. І молодим дівчатам дозволяється більш відкритий хіджаб носити, відкривати трохи волосся і повністю обличчя. Ірина Вітюк погодилася стати моделлю. На ній швачки підганяють хіджаб до ідеалу. На примірках традиційний ісламський одяг дівчина одягнула вперше у своєму житті. Комфортно, навіть прохолодно. Як на диво, якась магія сталася, тому що я думала, що я вдягну накидку, ну цю трубу, як називається, накрию голову і буде дуже жарко. Насправді зовсім комфортно, досить затишно. Необхідні 2,5 тисячі гривень на тканину для хіджабів збирали усім миром. Частину дали спонсори, дещо небайдужі перерахували через інтернет. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».